Алло, здравствуйте. Ой, извините, я не туда попала. Подруга должна была встретиться, я только недавно в этом городе. Номер телефону грабіжника, який поцупив сумочку в літньої жінки біля лікарні, вдалося дізнатися у його приятеля. Той все ще вирішував питання в медзакладі і за описом постраждалої впізнав товариша. І зовсім не здивувався, що той міг вчинити напад. Вони знайомі, не те, що друзі, как бы вони друг друга знають, він вместе з ним прийшов. Ну, вони общалися, виходить, і він знав, що вони ще днем приходили, там рентген делали, щось там. Вот. Спочатку телефон вимкнений. Та потім грабіжник на ім'я Дмитро вставив свою картку в апарат постраждалої. І на пропозицію незнайомки випити кави відповів згодою. Зустріч призначили на цьому самому місці, але до Дмитра підійшла не просто черевна дівчина, а патруль поліції. Машину ми поставили от туди, от во двор, виключили мінгалки, щоб її не було видно, от, щоб мужчина не обнаружив. Він йшов знизу, виходить, от. Ну і підійшов от сюди, от ми стояли ось тут, от. Ну, на темно здесь ночі, здесь фонарі особо не освічують. Тікати Дмитро навіть не намагався і дуже швидко визнав провину. Речі пані Наталі, на яку напав горе-злодій, вдалося знайти у дворах неподалік. За грабіж, поєднаний з фізичним насильством, а літню жінку штовхнули і вона сильно вдарилася стегном, злочинцю світить позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Сама жертва працює в тій ж лікарні, біля якої стався напад. Вона – санітарка стоматологічного відділення. Ну, я йшов, я просто швидко збив з ног і вдарив по боку. Я нічого не чувствовала. Упала, і він убіжав. Вдарилась, нога сильно болить. Ось тут нога сильно болить, рука болить. В патрульній поліції Кам'янського служать лише дві жінки. Настя вважає, що її імпровізація вдалася саме тому, що для кам'янчан-поліціянтки дивина – злочинець просто не заподозрив неладне. За оперативне розкриття злочину патрульній Анастасії Скрібневі оголосили подяку. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.